Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Держави-члени Співдружності Націй, раніше знане як Британська Співдружність, це добровільне об'єднання поточних і колишніх 54 суверенних держав-членів. Майже всі вони колишні британські колонії або залежні території цих колоній. Нещодавно у нас на огляді були монети однієї з країн Британської Співдружності – центи Австралії. Зараз же хочу представити вам на огляд досить цікаві монети іншої держави Співдружності Націй – Нової Зеландії. І це 5 та 10 центів 2002 та 1987 років відповідно. Тож перед початком підпишіться на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати. Нова Зеландія – суверенна острівна держава у південно-західній частині Тихого океану. Розташована на двох великих островах, Північний і Південний, та близько 600 прилеглих дрібніших островах. Перший європейський мореплавець, який побував біля берегів цієї країни, голландець Абель Тасман, назвав її Стейтенленд. Саме ця назва була трансформованою голландськими картографами в латинське Нова Зеландія на честь однієї з провінцій Нідерландів – Зеландія, і в голландську назву Нуен-Зеленд. Пізніше британський мореплавець Джеймс Кук вживав англійську версію цієї назви – Нью-Зеленд у своїх записах, і саме вона стала офіційною назвою країни. 1907 року, слідом за Канадою і Австралією, країна була проголошена самостійним домініоном. Попри те, що протягом тривалого часу, як і всі домініони Британської імперії, країна мала незалежне управління, розвинену економіку, власну внутрішню і зовнішню політику, формально вона стала цілком самостійною державою лише 1947 року. Долар був введений в 1967 році, прийшовши на заміну новозеландському фунту під час переходу фінансової системи Нової Зеландії на десятковий рахунок. Відтоді один новозеландський долар складається зі 100 центів. Оскільки Нова Зеландія входить до Британської Співдружності, номінальною головою якої є діючий монарх Англії, всю історію існування центів Нової Зеландії і їх аверс займає портрет Єлізавети II. На наших сьогоднішніх монетах використаний 4-й коронований портрет королеви Єлізавети II, що дивиться праворуч, на монеті в 5 центів, та 3-й коронований портрет королеви Єлізавети II, що дивиться праворуч, на монеті в 10 центів. По колу аверсів зліва направо розміщена легенда, ім'я королеви Елізабет II і назва країни Нью-Зеланд та рік карбування монети 1987 та 2002. Сюжети реверсів повсякденних монет Нової Зеландії дуже різноманітні. На них зображені представники фауни та флори, культурні символи або історичні постаті, що відображають унікальність Нової Зеландії. Перейдемо ж безпосередньо до наших монет. На реверсі монети в 5 центів у центрі зображена гатерія або туатара, єдина представниця поширених у давні часи дзьобоголових рептилій. Унизу в центрі напис 5, номінал монети, над зображенням рептилії ширяючий птах. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, вага 2,83 грами, діаметр 19,43 мм та товщина 1 мм. Гурт рубчастий. Рік карбування монети 1987. В цей рік монета карбувалась монетним двором Австралії в Канберра в кількості 4000 екземплярів в якості Brilliant Uncirculated та 1500 в якості Proof, а також королівським монетним двором Латризант Велика Британія тиражем 40,5 мільйонів екземплярів. 31 липня 2006 року Резервний банк Нової Зеландії припинив випуск монети в 5 центів. На поточний час вартість монети в межах 14-25 гривень в залежності від стану. Гатерія проіснувала майже 200 мільйонів років без істотних змін будови. Це реліктовий вид. Гатерія досягає довжини 1 метра. Її масивне тіло прикрашене від голови до хвоста гребенем. Тому туземці Нової Зеландії ще називають ящерку туатара, що означає «шипоносна». Ареал охоплює 13 невеликих скелястих островів в затоці Пленті. Раніше траплялась по всій Новій Зеландії, але була винищена завезеними хижаками. Гатерія – нічна істота, що виповзає з нори, коли температура спаде до 10 градусів за Цельсієм. Має досить добре розвинене третє або тім'яне око, яке серед сучасних рептилій зберіглося тільки в неї та деяких ящерок. Живе 100-200 років. Малята народжуються з яєць через 15 місяців. Живиться комахами та іншими безхребетними, іноді поїдає яйця птахів. На реверсі монети в 10 центів у центрі зображена маска Маорі – коруру.
корінного народу Нової Зеландії і основного населення країни до прибуття європейців. Зверху в центрі напис 10 – номінал монети. Монета виготовлена з мідно-нікелевого сплаву, вага 5,66 грами, діаметр 23,62 мм та товщина 1,69 мм. Гурт рубчастий. Рік карбування монети – 2002. В цей рік монета карбувалась королівським монетним двором Латризант Велика Британія в кількості 18 тисяч екземплярів в якості Brilliant Uncirculated, 10 тисяч в якості Proof та монетним двором Оттава, Канада тиражем 21 мільйон екземплярів. На поточний час вартість монети в межах 20-35 гривень в залежності від стану. Маорі коруру – це різьблена маска, що є важливою частиною традиційної архітектури та мистецтва народу маорі, корінного населення Нової Зеландії. Вона є не просто декоративним елементом, а має глибоке символічне та духовне значення. Коруру розміщується на найвищому елементі фронтону традиційного маорійського будинку зборів. Вона являє собою обличчя предка, яке вінчає дах будівлі. Весь будинок у архітектурі маорі розглядається як тіло цього предка. Гребень даху – хребет, стропила – ребра, а коруру – голова. Це символічне зображення служить захисником і хранителем будинку та спільноти. Маорійське різьблення є надзвичайно складним і деталізованим мистецтвом. Коруру має такі характерні риси. Обличчя з витріщеними очима та висунутим язиком. Це класичний мотив у маорійському мистецтві, що символізує виклик, силу та відлякування ворогів. Воно часто асоціюється з хока – традиційним бойовим танцем. Спіральні візерунки – це візерунки, що нагадують розгорнутий листок папороті, є одним з найпоширеніших символів у мистецтві маорі. Воно символізує нове життя, зростання, силу та мир. Вони можуть бути присутніми як на самій масці, так і на інших елементах будинку. Символіка предків. Кожна коруру унікальна і може відображати конкретного предка або божество. Різьблення розповідає історію родоводу, досягнень та духовного шляху. Це робить будинок місцем, де оживає історія та спадщина племені. Матеріали зазвичай коруру ріжуть з дерева, яке вважається священним матеріалом у культурі маорі. Коруру – це не просто різьблена маска, це живий елемент, що пов'язує фізичний світ з духовним. Вона є свідченням глибокого зв'язку маорі з їхніми предками та природою. Мистецтво різьблення передається з покоління в покоління, і кожен майстер вкладає в свою роботу не лише майстерність, а й духовну силу. Одного часу уряди Австралії і Нової Зеландії обговорювали питання про введення єдиної австралійсько-новозеландської валюти, але цієї ідеї не прийняли. І гадаю, це на краще, адже валюта часто є символом національної ідентичності та суверенітету, і відмова від неї на користь спільної валюти була б значним кроком, який, можливо, мав би непоправні наслідки. Обов'язково в коментарях пишіть ваші враження від оглянутих монет та які з монет Нової Зеландії ви маєте у себе в колекціях. Ставте вподобайку під оглядом, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей!